Ну що, спостерігаємо ми за тим, що відбувається на фронтах, на ключових напрямках нашої бойової мапи, як ми це називаємо. І крім снарядів, про що зараз говорять наші воїни, дуже важливий момент – це ось цієї російської пропаганди і цього виховання такого певного. Чому? От є така певна якась ментальність у окупантів, саме російських. Про це ми багато говорили в наших ефірах, і зараз про це також докладніше поговоримо. А поговоримо з такого цікавого ракурсу. Це про мультфільми, які саме ось створюють таку ментальність. На студії психологиня, кандидатка психологічних наук Світлана Арифнія. Доброго дня. Доброго дня. Рада вас бачити. Дякую. Давайте поговоримо саме про вплив мультфільмів. Здавалося, подивіться, які красиві так картинки з нашого дитинства. Вони ж такі душевні, вони ж такі милі, вони ж такі добрі. Я пам'ятаю, що потім, коли вже стали з'являтися ось ті сучасні мультфільми, стали казати, та ось в нашому дитинстві були такі класні, і «Ну, постаривай», і «Крокодил Гена», і «Карлсон», і «Вінні-Пух», я ось дивлюся, роздивляюсь, так, про що ми будемо зараз говорити, і «Маша і ведмеді», і все на світі. Воно таке добре, таке приємне, таке класне. А я ось читаю ваші блоги, а виявляється, що воно не все таке класне. Так. Давайте будемо розбиратись. А що там зашито в тих радянських мультфільмах, що потім от вплинуло так на ментальність окупантів, ту, яку ми зараз бачимо? Бачите, навіть зараз в нашій психіці ще зберігається така модель, що це добрі, гарні, класні мультики. Але для того, щоб розуміти, як впливають на психіку, треба розуміти трошки про психіку. Так? Психіка складається з психічних явищ. І вони мають там 4 групи – психічні процеси, психічні стани, психічні властивості і масові психічні явища. І коли створюється інформаційна якась пропаганда, скажімо так, або взагалі будь-яка інформація, вона налаштована на те, щоб якось вплинути і мати якийсь результат. Саме радянські мультфільми мали донести радянському люду, як себе треба поводити, які ми, да, таке відзеркалення, і закласти це все ще з дитинства. Нам пояснювали, що це добре, гарно, мило. Ми так думали, тому що ми виховувалися в мікросоціумі, і саме на нашу психіку, на наше сприйняття, увагу, пам'ять, мову, на всі-всі пізнавальні процеси, емоційні, вольові, на все це впливали саме пояснення в мікросоціуму, тобто всередині сім'ї виховання, а потім макросоціум. Макросоціум, що хотів сказати Радянський Союз? Про те, що ось у всіх цих мультфільмах ми потім будемо розбирати, що простота – це добре, невихованість, якась така безглуздість поведінки може вибачатись. Не вилазь, не висовуйся, будь простоті, не бажай нічого великого, окрім велосипеду, наприклад, так? Я вже зрозуміла, звідки це. Так, і все це обмежувало якийсь розвиток критичного мислення. У вас нічого немає, крім цього, задовольняйтесь. Якоїсь особистості, так? Немає. Відповідно, і кордонів, і бажати чогось іншого якось було. Так, і все це в цих мультфільмах було запропоновано. І так, як у нас був закритий союз, там ми не бачили нічого іншого, так як зараз у нас є різноманіття, ми були заточені бачити такі приклади. Ми в очікуванні, в інтеризі. Давайте будемо розбирати. З чого почнемо? Ну, постривай чи Вінні-Пух? Та все рівно. Давайте, ну, постривай. Це був такий популярний мультфільм. Я пам'ятаю, в дитинстві, крім попелюшки, ну, це зрозуміло, як для дівчинки, так, для мене був найулюбленіший, ну, постривай. А виявляється, там не так все просто. Давайте подивимось шматочок, згадаємо, бо сучасне покоління і не знає, що це за мультфільм. Ну, загалом, якщо от згадати взагалі цей мультфільм, там, здається, 16 сезонів було, і в кожному показувався такий прикольний вовк, він такий якийсь був і недолугий, і якийсь такий хуліган, а зайчик такий начебто і правильний, але завжди страждав. Ну, дивіться, як це не дивно, зараз я буду пояснювати для всіх, хто зростав на цих мультфільмах, ми. Хто був закоханий в ці мультфільми. Так, але все, що закладалось в цих мультфільмах. Давайте розберемо трошки, ось, наприклад, образ вовка. Це, по-перше, як він виглядає.
Або майка якась, або якісь... Та хуліганіще. Ну, просто страшно виглядає. Тобто це не охайність, це не презентабельність, це просто, ну, що попало, скажімо так. І що такий стан, такий вигляд навчає дітей? Що доглядати за собою, як ти одягаєшся, яка у тебе одежа, не має значення. Ось те, що у тебе є, задовольняє тебе, і це нормально. Це смішно, це прекрасно. Не треба хотіти більшого. Не треба хотіти більшого. І не треба виглядати якось, знаєте, дорого, багато. Далі, його поведінка, вона з психологічної точки зору девіантна. Да? Тобто вона руйнівна, асоціальна. Він постійно щось руйнує, він постійно щось, десь якийсь дискомфорт вносить в якісь, в музеї щось трошить. Тобто його асоціальна поведінка, вона виглядає нібито смішно, нібито це весело, але ж це неправильно. Дитина бере за приклад такого Вовка, і вона починає те саме робити. А пам'ятаєте, він випивав, курив? Курив, випивав, так, ну це ж те саме. І зайчик, до речі, що він робить в цьому мультику? Він не зважає уваги на нього. Він постійно або тікає від нього, і він займається своїм розвитком. Він надає йому якось відпору, так? Він не дає опору, але він його і не перевиховує, розумієте? Mm-hmm. Якщо б хотілося донести, що це погано, він би сказав, подивись, там, да, якийсь би діалог був. До речі, з приводу... Пояснив би як. Так, з приводу діалогу. В цьому мультику взагалі немає мови. Да. Там інколи якісь частки. А, та, ох, все, ох. Якісь емоційні оклики і все. Тобто дитина, дивлячись на це, не розвиває своє мовлення, тобто не розвиває ці пізнавальні процеси психічні. Вона розуміє, що цього достатньо, якусь емоцію просто виказати, і не треба якось, знаєте, красиво вибудовувати якесь речення. Тобто виглядати не потрібно дуже якось охайно, красиво, говорити не обов'язково, звертати увагу на тим, кому погано, не потрібно, тому що вовк, якщо розібратись, на нього ніхто ніяк не реагує. Всі якось закривають оченята. Терплячість така проявляється. Замість того, щоб поставити там його на місце, якісь кордони. А ще мені здається, що, можливо, знаєте, так це допомагало певному булінгу, тому що так би заяць міг сказати, еге, зараз я тобі тут відповім. А так виходить, той його булить, а той просто уникає. Так, він просто грає в таку жертву, яка займається своєю справою, яка просто в нього, з ним не спілкується, не вступає в ніякі контакти, діалог. Тобто дитина, якщо вона асоціює себе з вовком, вона залишається на самоті. Вовк, до речі, дуже одинокий. У нього немає ні друзів, ні підтримки, нікого. Він не знає, як себе вести, він як веде себе, ніхто його не виховує, не підтримує, ні якось, якісь поради йому не дає. Тобто, ну, цей мультик, здавалось би, класний, але він деструктивний. Скільки там цікавого. А давайте тепер подивимось, поїхали далі, Вінні-Пух. Теж такий милий радянський дитячий мультик. То ходит в гости по утрам, тот поступает мудро. Кто-нибудь дома? Всего хорошего. До свидания. Большое спасибо. Большое спасибо. Ну, Сос, если вы больше ничего не хотите, а разве еще что-нибудь есть? Ты никуда не торопишься? Так легко, так просто, так безпросто. А що, у вас більше нічого немає? Ну, ти ж нікуди не поспішаєш. Хто ходить в гості по утрам, тобто тебе чекають чи не тикають, не чекають, ти прийшов. Це говорить про безкордонність. І ми зараз, на жаль, бачимо, дивіться, чим ми відрізняємось, хочу сказати для наших телеглядачів, тому що вони можуть сказати, ми всі виховані на цих мультфільмах. Чому ж ми одні, а росіяни, наприклад, расисти, будемо називати їх так, вони інші. Тому що нам... Після незалежності України ми побачили інші мультфільми, інший світ. У нас почалось розвиватись критичне мислення, ми почали порівнювати, аналізувати. У них цієї можливості немає. Якесь продовження Радянського Союзу. У них продовження Радянського Союзу, у них обмеження. І саме тому вони продовжують впливати на них негативно. І щодо безкордонності, та, ну, тобто, як тут, да. Ну, він прийшов, просто, поїв. Він, та, приходить, без запрошення зайшов, привів ще з собою друга, з'їв все, другу закрив обличчя, навіть не дивився, чи поїв той п'ятачок, чи ні. Все з'їв, тобто не враховуючи, не де ти знаходишся, ні обмеження часу, ні що, до чого готовий цей кролик, чи ні. Тобто ця безкордонність, вона зараз продовжується і в расистах. Все моє, що хочу, то й роблю. Куди хочу, туди йду.
Потім у Вінні-Пуха ось ця, ну, ми бачимо, що він такий повненький, такий, знаєте, хальонний. А П'ятачок така жертва. Він бігає постійно, та, він постійно підлаштовується під нього. Тобто, ось це теж такий менталітет підлаштування під силу, під того, хто авторитетніше. Тобто, у мене немає свого бачення, свого якогось слова. Та я слабенький, тому я якось сюди прильну до цього сильного і буду з ним бігати. Так, так. І, до речі, це, який, знаєте, образ про Макашки в місце зустрічі змінити не можна. Ось тому ось ця жертовність, підлаштування під якусь силу, це зараз ми проглядаємо. А там же є у них ще цей віслючок. І, а можете його проаналізувати? Віслючок – це так само, це безхарактерний. У нього загубився його хвіст. Він його нібито, він постійно в депресії, тобто він такий беземоційний. І так само у нього там, якщо з психічної точки зору, навіть з психіатричної дивитись, то там депресивна, ну, клінічна депресія. Він тобто, якось як жертва постійно, як, чи що? Так, всі там такі жертовні. Хитра сова, яка цей хвістик має у себе, і вона нібито, о, що, серйозно, це ваш? Розумієте, забрати чуже, так само. От я якраз хотіла спитати, коли вони за медом лазили, і оцей рушницю принесли, і все там так влаштували. По-перше, мілітаризація. В радянських мультфільмах дуже багато зброї. Вона нібито, знаєте так, у Почтальона Печкіна була зброя, у Вінні-Пуха зброя була, у Маші відмінь теж зброя була, розумієте? Тобто нібито рушниця, так смішно, але це зброя. А до неї ставляться, нібито це іграшка. І так само він з цією зброєю йде до бджіл і забирає у них мед. Ну це ж їх власність. Там, можна ж через мультик можна було сказати, давай домовимось, давай подружимось, давай якось навчимо дітей контактуванню, здоровому контактуванню. Ні. Рушниця забрав і так само і а зараз. А потім вони починають мародерити, тому що, в принципі, на цьому виросли. Так. І воно ж закладається на несвідоме, розумієте? З 4 до 7 років у дитини формується наочно сприйняття, мислення таке, наочне сприйняття. Тобто дитина бере з зовнішнього світу і собі бере це і засвоює для себе. І які приклади вона засвоює? Вона не знає, що таке хорошо, що таке плохо. Вона ще не розуміє. А якщо батьки зростали на таких мультиках і кажуть, що це добре, на підсвідомість закладається, що так можна себе поводити. І ми зараз бачимо, як поводять себе росіяни в цих курортах Єгипті, Турції. Так само, як Вовк. Да. Вони прийшли, вони Вінні-Пухи, Вовки. От не так виховані. Само. Не виховані. Я хочу так, давай мені це. Я на заберу. Оце все. Просто, ну, тотальна невихованість. А воно ж закладено. Давайте подивимося ще один аспект. Це «Троє з Простоквашино», теж відомий такий радянський мультфільм. Хватить, надоело! Моя жизнь совершенно беспросветная. Я живу как крестьянка крепостная. Так почему еще? Все решено. Мы завтра же уезжаем на курорт. А что я там буду делать в вашем Простоквашине? Хватит! Я на вас весь год со сковородкой работала, а теперь я хочу на курорт! Ну, там теж було кілька сезонів цьому Простоквашина. І, нагадаю, для тих, хто не в курсі, для сучасного покоління, хлопчик, якого звали дядя Фьодор, таке враження, що він там у них найдоросліший в родині, поїхав собі в село, йому там найбільше подобалося, жив там з котом, собакою, там ціле господарство було. Мама з татом жили в місті. Пам'ятаю, там ще був момент, от коли вони поїхали там ще на курорт, і багато інших моментів, там з картиною був цікавий момент. Треба, значить, цю картину пробрати. Ні, вона закриває там дірку на шпалерах. І папа такий, що йому якось все байдуже, він десь в якомусь своєму світі. Ну, начебто там це, нічого такого. Дивіться, яка модель, вона, до речі, нібито нічого такого, але як розібрати з психологічної точки зору, тобто батько абсолютно холодний, не включений взагалі в події сім'ї. Мати егоцентрична, до речі, як і Вінні-Пух, вони заточені тільки на собі. Я хочу так і все. Мені все рівно на інше. Я пам'ятаю, там на курорті було. У мене ще залишилось два неодіваних плаття. Тобто вона такий егоцентризм, де я думаю тільки про себе. Тобто я не враховую ні дітей, ні якісь інтереси інших. Знову ж таки, воно ж залишається зараз і в расистів. І далі ми йдемо. Дитина, яка
постійно знаходиться на самоті. У неї немає друзів. У неї починаються, знаєте, уявні друзі, як в Карлсоні у малиша були і уявний друг. І так само тут він починає розмовляти з тваринами. Ну, тобто дитина на самоті і починає дружити з тваринами. Потім вона, що б не робила, вона тікає з дому, це нормально сприймається. Тобто вона батьки якось до цього спокійно поставилися. Потім приїхали в гості, а так можна? Тобто виходить, що він теж уже дорослий, на рівні з ними? Тобто це ставлення до нього не як до дитини, а одразу як до дорослого. Тобто дитина не проживає своє дитинство. Одразу вона бере чомусь відповідальність. А бере відповідальність не тому, що її віддали, а тому, що в неї немає іншого шансу, що робити. І потім, як вона харчується, там, у тебе є молоко, про те попіклувались хтось, знаєте, попіклувався кіт, там, собака, ну це дивно взагалі. І зброя, і, знову ж таки, як і знову зброя з'являється, як виглядає цей Печкін, ну... Велосипед, це найбільший приділ мечта. Як зброя, якась шапка, ми розуміємо, що це ще, я не знаю, з 30-х років якихось. І це все його задовольняє, йому тільки не вистачає лісапета. Все. Для щастя. Для щастя. Повного. Розумієте, це закладається, не треба мріяти багато, ширше, більше, цього достатньо. Які б ще ви відзначили? От ми говорили про Машу і ведмедів, але це така російська казка. Ну, я пам'ятаю, що мене завжди вражало так, що так, по-перше, хто сидів на моєму місці, хто їв моє тето, і там теж прийшла дівчинка в чужий будиночок, поспала, поїла. Ну, взагалі, якщо ми будемо дивитись на мультик «Маша і ведмідь», там теж дуже багато безкордонності, зброя, знову ж таки, вона приходить до ведмідя, що хоче, то і робить, він каже, показує навіть, знову ж таки, що це мені не підходить, їй все рівно, тобто вона зневажає його кордони так само. Якщо ми беремо російсько-русські сказки народні, то там, яку б ми казку не взяли, там постійно є якась халепа. Хтось у когось щось поцупив, хтось якось когось обманув. Або само собою прийшло. Я пам'ятаю цю щука, ця... По щучому віленню. Так, так. Він собі на печі спав-спав, бац, спіймав щуку, клас. Головне, щоб тобі в житті повезло. Так. Або там золота рибка, або ще щось. І за тебе виконують всі бажання, ти можеш далі не працювати. Так, це ж така психологія потім, ну, дійсно, вони приїжджають кудись, вони хочуть, щоб для них все робили, а ми нічого робити не будемо. Саме тому вони не розвиваються в своїй країні. Саме тому вони досі ходять в лаптях, вибачайте, і унітази не знають, як використовувати їх. Багато реакцій дивлюся в вайбері від наших глядачів, які на це реагують, також пишуть от свої рефлексії на цю тему. А що ви скажете поради батькам, які варто мультфільми показувати дітям? Якщо чесно, не можу зараз так сказати одразу підбірку, але ви знаєте, якусь тенденцію. Я нещодавно, ось коли їхала на інтерв'ю, я згадала один мультфільм, він здається американський, «Коко» називається. Про, я дивилася, про, так. Да. Ось, розумієте, коли дорослий дивиться мультик, і у нього мурашки йдуть по тілу, у нього щось тут так, знаєте, стискається. І ви розумієте, що це не тільки про якусь поведінку, але про щось більше. Тому що там про сімейну систему, да, про матриця сприйняття світу взагалі, ви повинні розуміти, йде сприйняття, мислення, емоції, потім поведінка. Коли ви якось сприймаєте, ви обмірковуєте, чому саме так сталося, ви попадаєте в якісь приємні емоції, і від цього ви потім виконуєте якусь поведінку, так? Ви, тобто переходите до дії. Тому важливо своїй дитині контролювати, по-перше, які мультики вона дивиться, розуміти, до чого ви хочете пояснювати дитині, до чого хочете підвести дитину. Тобто ось це мислення, аналіз, який зараз позбути расисти, критичного мислення, ми можемо це робити і пояснювати, про що, що гарного, де виховуються цінності, принципи, а які важливі цінності. Ще мультфільм згадала «Душа», до речі, він «Душа», отримав. Так, хотіла сказати. От «Душа» і «Коко», вони, ну, вони дійсно прям до мурашок. Та, про що? Про сімейність, про те, що важливо пам'ятати тих, хто пішов. Про цінності? Про цінності, так. Якщо мультфільм навчає цінностям, це головне. І неважливо, звідки він? Тому що ці, на жаль, ці мультфільми, і ми зараз розуміємо, вони були заточені під такого радянського, так.
Савітіко сапіенс, швидше так. Так, не висовуватись, роби, що хочеш, не потрібно якось чогось бажати, якось красиво виглядати, радуйся плюшкам, розумієте, і все. Homo Savitikus їх називали, так. Пасибі вам, дякую за такий цікавий розбір, і, знаєте, такий цікавий погляд, здавалося б, на перший момент, на перший погляд, а там все не так просто. Навіть там було це прошито, що потім тепер ми бачимо в окупантах і в цій всій їхній поведінці. Дуже дякую. Дякую вам. Психологиня, кандидатка психологічних наук Світлана Арефнія була в нашій студії. Говорили ми про психологію радянських мультфільмів.